Понад 200 родичів бійців, загиблих на Сході, сьогодні зібрались у Чернігові, аби вшанувати їхню пам'ять. В облмуздрамтеатрі працювала пересувна виставка «Блокпост пам'яті». На ній представлено більше 60 вітрин з фотографіями та особистими речами українських воїнів. Микола Шанський, батько загиблого під Іловайськом Андрія Шанського, розповідає, чому вирішили створити цю виставку. Ідея виникла, я вам скажу, що якщо в мене є старший син, дружина, мій другий, я сам військовий, то в нас на сьогоднішній день 36 мам, яких був один син, і вони остались одинокі. Це дає їм наснагу для життя. От. І навіть були такі, в Фейсбуці мами писала, у мене один син, він загинув, для чого мені жити? Коли ти пишеш, пані Оксана, вибачте, ваш син прапор, візьміть прапор сина і йдіть вперед. І його завдання, які він... виконайте. Да, дійсно, я взяла прапор перемоги свого сина. Я розумію, для чого мені це все треба. Ви знаєте, коли мені прийшли, сказали, що мій син загинув. А ми з ним буквально вчора говорили, він мені каже, мам, завтра я тобі позвоню. І не позвонив. Це був перший раз, коли він вранці перед бойовим виїздом, він мені не позвонив. І я, ну, мене не було ніякого передчуття. І коли до мене прийшли і сказали, це було вже вечором, ну, мабуть, це нормальна була реакція. Я просто вигнала цих людей. Мій син загинув, йому було 25 років. І це була моя підтримка. Навіть за тисячі кілометрів я відчувала його тепло. Він там під кулями він завжди, він про мене думав тут. Потім учасники акції поклали квіти до меморіалів Героям Небесної Сотні та загиблим бійцям на сході країни. А також пройшли пішою ходою до Катерининської церкви.